хвилі, їхня стихія, вітер, їхня пристрасть. А кожна нова вершина – лише привід підкорити наступну. There's trouble in the water, bittersweet. We've done all that we can, now we must retreat. Can you make it through the night without love? Такими людьми керує жага пригод. А коли їх бачиш, все, що тобі хочеться – стати їхніми попутниками. Телеканал «Терра» для тих, хто готовий до відкриттів, хто хоче подорожувати і пізнавати світ, хто не вірить на слово і хоче бачити все на власні очі. Стародавні культури і загублені цивілізації, незрозумілі явища і чудеса дикої природи, сміливі подорожі і дивовижні відкриття. На суші, у воді і навіть під водою. Навколо нас так багато речей, про які ми ще тільки маємо дізнатися. Давайте робити це разом. Разом з телеканалом «Терра».